На прямому зв'язку є представник партії «Слуга народу» Микита Потураєв. Пане Микита, ми вас вітаємо у нашому ефірі. І от ми зараз говоримо рейтинг, і «Слуга народу» продовжує отримувати стабільне лідерство. І насправді є питання, тому що дуже багато різних подій в кінці року ставалося, і ті всі скандали навколо прем'єри, які є ставленником «Слуги народу». Як ви оціните ці цифри? Ну, я, по-перше, хочу привітати свого товариша і колегу Миколу Княжицького з тим, що зростає рейтинг партії, яку він представляє у парламенті. Це дуже тішить. І Олега Синютку присутнього тут. Мене також тішить, що не зростають рейтинги, так скажімо, партії, про яку я не певен, що вона представляє українські інтереси взагалі. І це дуже хороші новини. Мене не тішить, що у Львові обговорюється питання про падіння гривні, пусті холодильники. Ну, слухайте, ну вже ж обіцяли людям, як прийде Зеленський, буде гривня по 100 і буде суцільний економічний занепад. У нас сьогодні була зустріч в Кабінеті міністрів спільна з делегацією Європейського Союзу і всі високо наші європейські партнери оцінюють прогрес у виконанні угоди про асоціацію. Так що ми впевнено продовжуємо рухатися у Європу. Я не знаю, звідки беруться думки, що ми не маємо стратегічного курсу. Стратегічний курс України незмінний. Ми йдемо до Європи. Темпи виконання угоди про асоціацію хороші. Вони підтверджені фактами, цифрами. Я не готувався до такого аспекту розмови. Якби готувався, то запропонував би вам теж вивести на екран презентацію, які чітко відзначені проценти виконання, вони високі. Тому немає ніяких змін. Є дійсно ситуація, коли, можливо, не так швидко, на жаль, зростає рівень життя українця, кожного з нас. Але він змінюється теж. Середні зарплати, як ви знаєте, за даними Держстату, зросли. І попри всі спекуляції, що вони зросли через там 10 людей, які в уряді отримали достойні свої кваліфікації зарплати, це ж по Україні відбувається. Так що Національний банк сьогодні знизив в чергову облікову ставку. Це означає, що кредити для бізнесу і для громадян стануть доступніші. Пане Потураєв, я дозволю собі перебити вас, тому що ви гарно все розказуєте. Зарплати громадян зросли. У нас вони зростали щороку. Зросте інший бюджет, інші зарплати там у відсотковому відношенні. Ви так гарно це представили. Я просто мусимо рухатися далі. Ви кажете про зарплати чиновників, які також відповідають ринковим цінам, і все з ними гаразд. Але в суспільства є запитання до того, чи правильно і чи співмірні ці зарплати з тим, насправді, які в нас є зарплати всіх українців решта. І які будуть далі ваші дії? В парламенті наступного тижня має доповідати прем'єр-міністр Гройсман, зрештою, президент Зеленський йому сказав, Гончарук, перепрошую, президент Зеленський йому доручив ці зарплати переглянути і якось на них вплинути, тому що розуміли, що українцям це не зовсім подобається. Ну, бачите, сьогодні затримали хабарників, які намагалися дати 5 мільйонів доларів, рекордна взятка в історії України, 5 мільйонів доларів готівкою голові фонду держмайна. Тому справа в тому, що аби нам подобається, коли ви бачите, який розмір взяток, розмір хабарів для чиновників? Бачите? І що? Ось давайте платити їм копійки, щоб вони заробляли мільйони. Ось це і відповідь. Тут питання чесності людей. Ви бачите, коли ми порівнюємо хабар і зарплату чиновникам, мені здається, треба порівнювати чесну і нечесну людину, і це буде чесніше по відношенню до суспільства. Це моя особиста думка. Продовжуйте, пане Микита. Я не хочу вас переконувати, я просто хочу, щоб люди замислились, які хабарі заносили чиновникам з мізерними зарплатами. Ось про це варто просто подумати. А те, що, звичайно, вони мають бути вирівняні, звичайно, що коли люди ще не набули такого рівня доходів, то все ж таки не можуть, тим більше люди в державних компаніях. Тут же справа ж не йде про міністрів, а міф же він з того, що, ну, міф отой роздутий пропагандистський,
Він же те, що мільйони в Нафтогазі. Так, і це дійсно питання, з яким треба розбиратися. Хоча люди для держави, люди, яких призначила попередня влада, ми ж їх не змінювали. Люди для держави витрясли з Росії мільярди доларів. То якої винагороди вони заслуговують? Про це теж варто подумати. Так не вони, мені юридична компанія виграла суд. Зрештою, питання, так, це дуже важливе питання, але воно не було... Не виграють компанії, виграють люди, фахові юристи. Та шведська юридична компанія виграла суд. Ось хто виграє. І їх призначала попередня влада. Тому я вважаю, що сміх тут не дуже доречний. Тут насправді є репліки, пане Микита. От якщо можна, Юрій Михальчишин має до вас репліку. Ні, так якби тут не то, що репліка. Тут насправді питання відповідності риторики реальному стану справ. Риторика кожної влади, в принципі, відповідає тому канону, який ми щойно всі могли почути. Так, що все добре, а буде ще краще. Ми працюємо, уряд працює, докладаємо зусиль. Почекайте, ще не час, потерпіть. Але справа в тому, що насправді я таку риторику чув і від урядовців уряду Гройсмана, і від представників місцевої влади, коли Олег Михайлович Синютко вчора Львівську обласну адміністрацію. Питання в тому, що за риторикою стоїть реально, який об'єм вкладеної праці, який об'єм реальних зусиль і результатів, які їм будуть відповідати, і головне, які були очікування і результати пропорційні цим очікуванням. А тут, мені здається, маємо справу з великою бідою, великою проблемою. Завищені очікування при таких результатах неминуче обернуться вкрай великим розчаруванням і великою бідою. Вони, я вибачаюсь, за останні... Ну, давайте, я почекаю, поки стихнуть аплодисменти, тоді я скажу, що я думаю, що оці очікування, що очікування рухнуть, вже треба перестати плекати, тому що вже багато місяців пройшло, а рейтинги президента і правлячої партії залишаються високими безпрецедентно для України. Тому не треба, знаєте, оцих мантр повторювати. Що але я ніяких рейтингів не вірю, я просто в громадському транспорті їжджу, слухаю, що люди говорять. А там рейтинги такі, я вам рекомендую з цими рейтингами ознайомитися. О, реально, що думають люди про рейтинг міністра освіти, який 36 тисяч гривень не вистачає? Що думають люди про зарплати в Укрзалізниці членам наглядової ради? От там рейтинги будуть дуже стрімко коливатись, повірте, пане Микито. Бачите, ви вже почали маніпулювати. Я не маніпулятор, мені взагалі це не цікаво. Я констатую те, що я як громадянин відчуваю. Мені за маніпуляції ніхто не доплачує, розумієте? Тут якби звинувачувати, я вас попрошу. Ні, вибачте, ви зараз почали маніпулювати. Ви почали ставити в один ряд міністра і керівника Укрзалізниці, якого ви призначали. Якщо ви... Я б кого призначав? Це я коли призначав? Це коли я в АТО сидів 2 роки, чи що я призначав? Петра Порошенко, то ви його призначали. Так який Петро Порошенко? Пане Микито, ви мене з кимось перепутали просто. Я не депутат, алло! Перепрошую, я не депутат. Я 14 року на війні був, ви що? Які Порошенко, кого ви призначали? Ви не призначали колишнє керівництво Укрзалізниці, яке ми зараз з великим трудом зняли. Микита, дякую вам за це, звичайно, що зняли, правильно? Микита, питання... Пане Микола Княжицький, вам питання каже. Питання пана Михальчишина стосувалось членів наглядової ради Укрзалізниці, які призначені цією владою і поставили собі зарплату чи премії по 400 тисяч гривень. От про що запитував пан Михальчишин. Абсолютно правильно. І звичайно, що зарплата керівника Укрзалізниці, який справді був призначений попереднім урядом, теж була високою, про це говорили, але питання стосувалось цих людей. У мене інше питання, Микита. Микита працює зі мною в комітеті з гуманітарної політики, ми давно знайомі, і справді в партії «Слуга народу» він займає таку проєвропейську і про західну позицію, бо там є дуже різні люди. От про цих різних людей я хотів спитати, Микита, чи буде реакція вашої партії на заяву твого, ну, вибач, ми з Микитою на тим разом працюємо, твого однопартійця, який так ганебно висловився про випадок, ти знаєш, про що я говорю, коли двоє дівчат, учасниць АТО, госпітальєрів, молодих, їхали з похорону хлопця однієї з них, який загинув на фронті, і вони попросили водія автобусу, який їх віз на Рівненщині, вимкнути серіал, піратський серіал російського виробництва, який голосно там ішов. Водій їх висадив на вулиці, посеред траси, посеред дороги, люди вийшли на їхній захист,
І сама ця компанія автомобільна встала на захист цих дівчат, сказали, що водій був неправий, не треба було цього російського піратського серіалу крутити, але твій однопартієць став на захист водія, ганебно принизив дівчат, зайняв ганебну позицію, це страшно обурює людей. Я не думаю, що це слугуватиме підняттю рейтингів «Слуги народу». Я, звичайно, як опозиційний політик, може, не так радію вашим рейтингам, як ви нашим, але питання в цьому полягає. Чи буде реакція вашої партії на цю ганебну поведінку вашого однопартійця? Це був Євгеній Брагар, народний депутат «Слуги народу». Можна відповідати? Так. А то я не розумію, що я з вами. Дякую. Ну, я думаю, що ми розберемось з цим, тому що я вам зараз поясню. Це для мене дуже дивна ситуація, чесно я вам скажу. Тому що Євген Брагар, він, окрім того, що він є український націоналіст, от, і зараз не смійтеся, він ще є такий антикомуніст, який навіть ну, для мене занадто антикомуніст. Він взагалі стояв на позиції, щоб вилучити навіть згадку не те, що про Леніна, про Маркса, навіть з підручників у вишах. Ну, я це зараз не жартую, повірте мені. І чому він так себе повів в цій ситуації? Ну, тому що це остання людина у фракції, ну, може, не остання, може, є ще Свят Юраш, та, від якого я міг очікувати такої поведінки. Тобто, ну я просто зараз не маю, Микола Леонідович, що тобі сказати. Тобто, для мене це просто як, ну, якийсь, вибачте, будь ласка, шановні львів'яни, це ну, когнітивний дисонанс без перебільшення. Тобто, я зараз не жартую. Я не розумію, що там сталося.